До початку урочистої частини в холі Палацу культури шахтоуправління «Покровське» гості оглядали фотовиставку, яка відображала найяскравіші моменти 50-річної історії професійного ліцею. Колишнє профучилище номер 38 відчинило свої двері у 1968 році у місті Димитрові. Спочатку тут навчали будівельним спеціальностям, а через 5 років почали опановувати гірничі. У 1974-му училище переїхало у нову будівлю у Красноармійську. Робочі професії тут опановувала молодь з усього Радянського Союзу та навіть з-за кордону. Новий подих навчальний заклад отримав, коли розпочалась тісна співпраця із шахтоуправлінням «Покровське». Ми, мабуть, єдине учебне заведення, де 100% наших учнів устраивается на перше робоче місце в шахтоуправлінні «Покровське». Я дуже благодарен і руководству предприятия. Я очень благодарен и тем работягам-наставникам, которые, не имея педагогического образования, дают детям знания, умело их воспитывают и готовят к работе на предприятии. Із золотим ювілеєм привітав колектив та учнів ліцею генеральний директор приватного акціонерного товариства «Донецьксталь-металургійний завод» Ільдар Салєєв. 50 лет – много это или мало – наверное, в жизни человека это много, но я думаю, для учебного заведения это лишь очередная веха, лишь новый виток в развитии лицея, в развитии его учебной, профессиональной деятельности. Еще раз с юбилеем желаю новых побед, желаю новых вершин и желаю следующее 50-летие идти с гордой, высоко поднятой головой и с пониманием о том, что всегда будет работа, всегда будет необходимость, всегда будет заработок благодаря тому, что есть шахтоуправление «Покровское». Ільдар Салєєв подякував педагогічному колективу за підготовку молодих спеціалістів і зазначив, шахтоуправління «Покровське» оснащене найсучаснішим обладнанням, тож майбутні працівники мають бути готовими працювати на ньому. Підприємство ставить амбітні плани і залучення кваліфікованих кадрів – один з пріоритетних напрямків роботи. На сьогодні ми пересматриваємо і говоримо про якомусь новому відкі співпраці, новому відкі взаємовідносини. И пересмотреть программы необходимо, и пересмотреть требования выпускникам, и посмотреть, как их лучше подготовить, чтобы на сегодняшний день они лучше понимали, что такое горное дело, что такое шахтное дело. И понимаете, тут шахта – это то, что нужно любить, это та профессия, которую нужно любить. И наша общая задача вместе с лицеем – влюбить лицеистов в эту новую для них отрасль, для них новую, скажем так, часть жизни. Ільдар Салєєв вручив керівництву ліцею сертифікат на отримання оргтехніки. З привітаннями звернувся до присутніх і генеральний директор шахтоуправління Леонід Байсаров. Саме він разом із трудовим колективом підприємства були ініціаторами такої співпраці. Мы не ошиблись в своих прогнозах о том, что цена рабочих рук сегодня, цена профессии рабочей, именно рабочей профессии сегодня достаточно высока, и она будет возрастать. И вот как-то получилось так, что мы больше уже 10 лет работаем с лицеем. Я должен сказать, подготовили почти 1000 специалистов, 800 из них работают у нас на шахте. Но это как ступенька. Вы же понимаете, не всем, как я говорил, могут стать юристами, экономистами, там, программистами. Ну, сегодня вот редкая возможность. Конгломерат такой, что ты выучился и гарантировано рабочее место, гарантирован рост. Вот они оканчивают как слесаря, это же не значит, что он будет слесарем. Он получает разряд, он, мало того, мы стимулируем, оплачиваем обучение в институте. Пожалуйста, идите, учитесь. Ну, вот яркий пример. У нас 3 института, а лицей 1. Поэтому я думаю, что это сотрудничество будет продолжаться, оно будет развиваться. Может быть, какой-то увеличится спектр этих профессий. Ну, будем смотреть. Леонід Володимирович вручив педагогам ліцею почесні грамоти та подарунки. Серед нагороджених – Надія Грибченко, випускниця ліцею, яка отримала диплом під номером 1, а згодом прийшла в училище працювати. Мой лицей – это моя жизнь, это то место, откуда вообще начиналась моя дорога. Я своему лицею хотела бы пожелать хорошей работы, чтобы мы еще очень долго держались на плаву.
Ліцей має великий досвід роботи з молоддю. Тут сформовані свої традиції, свій мікроклімат. Більшість його випускників мають гарні знання і професійні навички. І все це – заслуга самовідданої праці педагогічного колективу. Благодаря базовому підприємству, яке чітко все організувало, починає з учебного пункту і закінчує великолепним, дуже серйозним відношенням начальників участків к нашим дітям, к нашим студентам. І сьогодні, от, благодаря цьому, ми зустрічаємо свій праздник. 50 лет ліцею – це великолепна цифра. Я вважаю, ми випустили дуже багато дітей, які не тільки працюють з слесарями, але які благодаря підтримці базового підприємства стали начальниками, стали руководителями. Я прийшла туди мастером производственного обучения, облицовщиков, потім закінчила університет педагогический, магістратуру, работала преподавателем черчения и вела секретарское дело секретарей. Сейчас я занимаю другую должность и застала вот такие хорошие времена, когда шахта управления Покровская работает очень тесно с нашим профессиональным лицеем. Очень благодарна їм за допомогу, підтримку, за наставництво. Шахтоуправління Покровське дає можливість молоді не тільки отримати робочу професію, а й мати перше робоче місце. На підприємстві ліцеїсти отримують форму, стипендію, матеріальну допомогу, продуктові набори і, звичайно ж, можливість пройти оплачувану практику. Для них організують цікаві зустрічі та екскурсії. Тож молодь іде до ліцею з задоволенням. Я решил пойти в наш лицей, так как у меня отец-шахтер уже проработал 21 год на шахте, я хочу продолжить его дело. В это тяжелое время на шахте очень даже высокие, я бы сказал, зарплаты. Да и в принципе я планирую после училища пойти в наш институт или в институт Днепропетровске на высшее образование. Сын и внук потомственных шахтеров, поэтому я здесь. В свои 16 лет я достаточно много знаю уже о шахтерском труде, его сложности и его радости. Я привожу все усилия и старания, чтобы стать достойным продолжателем семейных традиций. Я выбрал эту профессию, потому что родственники работают уже на шахтах. И самое главное, у меня по окончанию лицея будет свое рабочее место. Найурочистішим моментом стало посвячення першокурсників в ліцеїсти. Вони отримали пам'ятні корпоративні подарунки з рук кращих працівників підприємства, заслужених шахтарів, багато з яких також є випускниками ліцею. Мы лицеистов всегда ждем. Слесарь у нас профессия очень востребованная и очень нужная, скажем так. Когда они к нам придут, мы стараемся сделать все, чтобы они вышли из лицея настоящими слесарями-специалистами. С молодыми всегда интереснее работать. Они с большими круглыми глазами придут, мы научим их тому, чего умеем. А там уже сами пусть продолжают вливаться к нам. Все зависит от них самих. Ждем, конечно, молодых людей, хороших специалистов, которых мы поможем, обучим, научим. Все, что мы знаем, передадим свой опыт. Від імені трудового колективу шахтоуправління привітав майбутніх гірників голова профспілкового комітету підприємства Олександр Скляр. Ви в майбутньому вольетесь в замечательну, дружну шахтерскую семью шахтоуправления Покровска. Хочу поздравить вас с вступлением во взрослую жизнь. А наше поколение старших наставников, бригадиров, поможет вам быстрее вступить в наш коллектив. Молоді люди урочисто пообіцяли гідно нести звання учнів ліцею та пишатись своєю професією. Святковий захід прикрасили яскраві виступи творчих колективів Палацу культури шахтоуправління «Покровське». Наприкінці ж традиційно фото на пам'ять та святковий обід.